Вже третій рік поспіль у Запоріжжі проводять регіональний конкурс «Благодійне Запоріжжя». Його мета – популяризація благодійності та волонтерства. З листопада 2020 по березень 2021 року благодійні громадські організації та волонтери Запоріжжя та області подавали свої заявки. Загалом, за словами менеджера по роботі з волонтерами благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» Юрія Вдовцова, всього їх було 113. З них Асоціація благодійників України обрала 24 лауреатів, які стали переможцями та призерами конкурсу. Якщо ви знаєте, що люди, які роблять добрі справи, то вони не хочуть про це розповідати. А дана номінація, це такий благодійний Оскар, він дає натхнення та можливість оцінити їх добрі справи з користю. Критерії – це охват. Скільки було там подій і допомог у 2020 році? Це була адресна допомога або більш масова. Ну і дивилося, щоб це було на постійній основі. Якщо взяти всю статистику по Україні, то ми займаємо третє місце по всім областям по кількістю заявок. Перше – це Київ, друге – це Львів і третє – це Запоріжжя. Учасники змагалися у 8 номінаціях – регіональна та місцева благодійності, благодійність у соціальній сфері, неурядового сектору, в охороні здоров'я, волонтер та менеджер року і добро починається з тебе. За перше місце переможці отримували статуетку «Янгола добра», а за друге та третє – дипломи. У номінації «Місцева благодійність» переміг благодійний фонд «Соціальні ініціативи бізнесу». Благодійний фонд «Соціальні ініціативи бізнесу» в Запоріжжі існує вже рік, розповідає його директорка Світлана Ванюхіна. Проекти фонду направлені на екологічні напрямки, підтримку дітей, рідних людей. Не можу підібрати слів, але я дуже вдячна, що оцінили вклад нашого фонду і наших меценатів, які нас підтримують. Один із основних напрямків нашої роботи – це екопроекти. І, власне, вже другий рік поспіль ми брали участь у масштабному проєкті «Озеленення планети». Цьогоріч це було робити складніше, навіть ніж минулоріч, тому що ми попали у період локдауну і тому вирішили, прийняли таке тяжке рішення обмежити кількість людей на локаціях. Ми висаджували дерева, ми висаджували в парках, де це можливо було зробити, на територіях навчальних закладів, на територіях лісництв. Третє місце у номінації «Благодійність неурядового сектору» посів волонтерський рух із Мелітополя «Свічадо». Учасники руху – учні та викладачі Мелітопольського професійного аграрного ліцею. Вони допомагають притулкам та психологічним реабілітаційним центрам одягом, а також надсилають харчові продукти та ліки військовим на передову та плетуть для них маскувальні сітки, розповідає викладачка державного навчального закладу Мелітопольський професійний аграрний ліцей Ганна Бут. Ми освітяни, наше першочергове завдання – виховувати в людях і в дітях всебічно розвинену людину і виховувати емпатію, тому що з емпатії починається все. І любов до землі, і любов до екології, і правильне відношення до того розуміння, що у нас і війна, і у нас родини, які гостро потребуючі. До кожної дати ми відправляємо туди посилки. На місяць, виходить, по 2-3, а то і більше раз, тому що просять там чай або ще щось. За словами Ганни Бут, військові на передовій потребують більшої допомоги, ніж волонтери наразі можуть їм надати. Вони потребують даної допомоги не такими краплями. Вони потребують техніки там вночі спостерігати і так далі. Ми не в силах їм допомогти. Ми в силах їх просто підтримати такими от смаколиками, малюнками, різноманітними поробками. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.